У Ковалі зловмисники підпалили будинок підприємців. Як повідомили у поліції Волині 12 липня, правоохоронці прибули на виклик до приватного будинку. На місці під час огляду поліцейські знайшли записку, в якій йшлося, що цей злочин вчинили злочинці через буцімто родича волинян. Встановивши всі обставини, з'ясувалося, що члени сім'ї не мають відношення до вказаної в записці особи. Та зловмисники вирішили навпаки і таким чином намагались помститись нібито родичам свого недруга. Після аналізу інформації правоохоронці встановили фігурантів, які можуть бути причетними до цього злочину. Окрім цього, зловмисники не зупинилися на цьому і на подвір'я цієї ж родини кинули гранату. Оперативники Волинської поліції за гарячими слідами сьогодні затримали двох фігурантів, які підпалили будинок у Ковалі та кинули гранату. Їх поміщено в ізолятор тимчасового тримання у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також сьогодні в день у місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника, який може бути причетним до пошкодження майна. Мотиви і детальні обставини злочину встановлюються. Тривають подальші слідчо-оперативні дії.